Окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним видворення Сохіба Бурханової попри рішення Європейського суду з прав людини. Напередодні ЄСПЛ заборонив депортувати дружину вбитого окупантами Набіра Хімова до Узбекистану, бо там на жінку ймовірно чекають тортури. Адвокат Едем Семідляєв сподівається, що Москва виконає рішення Європейського суду, бо інакше двоє дітей Сохіба Бурханової можуть залишитися без опіки або ж потрапити до притулку. И если ее все-таки депортируют, то дети останутся на территории Крыма или России и впоследствии не смогут самостоятельно выехать. Сохиба не сможет заехать сюда, чтобы их вывести. Соответственно, дети останутся непонятно где, в детдоме, либо у каких-то знакомых. На підтримку Сохіба Бурханової на подвір'ї зібралися кілька десятків людей. Це односельчани, знайомі та просто обурені люди. Кажуть, спочатку застрелили голову родини Набіра Хімова, нібито за спротив силовикам. Згодом затримали мати, а її дітей хочуть віддати в опіку родичам чи навіть до притулку. Люди називають це розправою над родиною. Не согласны с тем режимом, с теми делами, которые творят над нашим народом. Это не тот случай, сколько наших еще пропавших без вести, сколько незаконно осужденных, совершенно безвинных ребят сидят в тюрьмах. Поэтому мы возмущены всем тем беспределом, который проявляют эти власти. То, что сегодня вообще происходит в Крыму, это, конечно, вообще беспрецедентное дело, поскольку по отношению к этой женщине это государство поступает просто бесчеловечно, аморально. Небайдужих людей, які чекали вирок на подвір'ї, оточили силовики. Вимагали піти від стін окупаційного суду, буцімто через порушення соціальної дистанції. Кримські татари пояснили, що підтримувати співвітчизників – звична справа, і за потреби можуть вийти тисячі людей. Це привычное и нормальное явление. А для нас это непривычное явление. Здесь общественное место. Общественно вон там парад, идите там разгоняйте. Да мы разберемся, где нам кого разгонять. Нагнали очень большое количество сотрудников правоохранительных органов, нагнали ОМОН, спецназ, автозаки, военные машины в полном обмундировании против мирных людей, женщин, детей, которые пришли просто постоять возле Верховного суда и дождаться решения, какое же все-таки решение примет суд. Но власти даже это не нравится. Покарання за листування. Окупаційний Судакський міський суд визнав Рідвана Умєрова винним в буцімто недонесенні про злочин та оштрафував на 30 тисяч рублів. Напередодні прокурори вимагали стягнути з кримського татарина 50 тисяч, а захист наполягав на його повному виправданні. Адвокати готуються оскаржувати незаконний вирок, а сам Рідван Умєров вважає покарання тиском на весь народ. С данным решением я не согласен и оцениваю это как давление на не то что на меня, а на весь народ. Действительно, на самом деле происходит гибридная депортация крымских татар. Кого-то обвиняют в терроризме, кого-то в пособничестве терроризму. Также запугивают разными обысками наш народ, всякими штрафами. И таким вот родом хотят напугать наш народ. Эта ситуация мне напоминает сегодняшний день, когда один человек выносит какой-то закон, и от которого страдают тысячи людей. Поэтому на сегодняшний день такова реальность у нас в Крыму. Пусть Аллах даст сабр нашему народу, чтобы правильно, достойно перенести испытания, которые вот на нашу голову свалились с 2014 года. Рідвана Умєрова, також Айдера Аблякімова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі звинувачують в буцімто неповідомленні про злочин. Вони у 2015 році в соціальній мережі ВКонтакті нібито листувалися з Уміджоном Дададжоновим, який, на думку ФСБ, належав до ІДІЛ. Раніше штрафу 30 тисяч рублів дістав Айдер Кадиров, а Енвера Топчі покарали на 40 тисяч.
Стало відоме ім'я воїна, полеглого вчора від снайперського вогню окупантів під Новотошківським. Це 36-річний майор 128-ї гірсько-штурмової бригади Максим Польовий, родом з Хмельниччини. Крім снайперів, ворог застосував зброю БМП та міномети, на що дістав відповідь вогнем вздовж всієї лінії фронту. Окупанти не вгамувалися і вже на ранок маємо 5 обстрілів українських позицій, а біля Пісків на Донеччині пораненого бійця. Його в задовільному стані ушпиталено. Також били з артилерії та скидали постріли ВОК-17 в бік наших позицій. А розвідка помітила приховані системи залпового вогню в цивільних кварталах по той бік лінії фронту. Водночас окупанти активізували підготовку мінометних розрахунків до ймовірного вогневого ураження передових позицій підрозділів Об'єднаних сил. Крім того, протягом тижня зросла інтенсивність тренувань зі стрільби та управління вогнем гаубичних, гарматних і реактивних артилерійських дивізіонів 1-го та 2-го армійських корпусів на полігонах тимчасово окупованої території у Донецькій та Луганській областях. Росія причетна до захоплення літака Ryanair в Білорусі. Тамтешня влада на це б не наважилася без консультацій з Москвою, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг британському телеканалу Sky News. Він не має сумніву, що причиною посадки борту була саме спроба затримати співзасновника опозиційного до Лукашенка медіа Нєхта Романа Протасевича та його дівчини Софії Сапєгі. Будь-які інші версії самопроголошеного уряду не ґрунтуються на фактах, каже Столтенберг. Думаю, вони мали це сказати, бо ми знаємо, які тісні стосунки Росії та Білорусі. Тому і важко повірити, що режим міг щось таке зробити без узгодження з Росією. Рейс Афіни-Вільнюс, погрожуючи винищувачем, посадили в Мінську минулої неділі через нібито повідомлення про мінування. Насправді ж затримали опозиційних журналістів Романа Протасевича та Софію Сапєгу. Євросоюз та Україна запровадили проти білоруського режиму низку обмежень. Серед іншого, це стосується заборони на польоти до Білорусі та прийом тамтешніх літаків на литовищах ЄС та України. 3306 нових підтверджених випадків COVID-19 зареєстровано в Україні минулої доби, повідомив Центр громадського здоров'я. Серед виявлених хворих 169 дітей та 77 медпрацівників. Столиця ніяк не поступається першим місцем за кількістю нових інфікованих. Минулої доби захворіли ще 384 киянина. Від 225 до 280 позитивних тестів на коронавірус отримано по Дніпропетровщині, Донеччині та Львівщині. Решта регіонів повідомили про менш як 200 нових хворих. Найліпша ситуація на Івано-Франківщині, Кіровоградщині та Луганщині, де виявлено менш як по 50 хворих. Загалом по Україні 1402 особи через ускладнення потребували госпіталізації. Не перенесли наслідків ковіду 156 українців. В окупованому Росією Криму минулої доби знову 92 нових випадки. 2/3 з кримчан отримали позитивні тести після самостійного звернення до лікарів, повідомила окупаційна влада. Побороли недугу 109 мешканців півострова і, на жаль, 5 не витримали ускладнень китайського вірусу. Національне свято з вишуканою музикою. На честь Дня Республіки, який сьогодні відзначає Азербайджан, в Національній філармонії України дали святковий концерт. 103 роки тому були закладені підвалини демократичної держави, пояснює лідер діаспори азербайджанців Хікмет Джавадов. І хай до більшовицької навали республіка проіснувала менше 2 років, ті здобутки шанує і сучасний Азербайджан. В 1991 году, то, что отмечено на сегодняшний день у нас в Конституции, объявлено было, что сегодняшняя Азербайджанская республика является преемником той республики. То есть мы сейчас отмечаем 103-й год создания Азербайджанской республики. Во всем мире азербайджанская диаспора отмечает этот день с гордостью, с радостью. Естественно, и в Киеве, вы знаете, в Украине очень большая азербайджанская диаспора. Підприємці, дипломати, українські політики та керівництво меджлісу кримсько-татарського народу займають місця в колонні залі філармонії. Попереду 2 години класичної музики у виконанні ансамблю «Київська камерата». Диригент – народний артист Азербайджану Ялчин Адигезалов. Він
представляє третє покоління славетної музичної династії Адегезалових. Крім творів американських та європейських композиторів, Ялчин Адегезалов знайомить публіку з творчим доробком свого батька Васіфа та інших азербайджанських корифеїв. Солідарність не лише в залі та на сцені, а й у щоденній боротьбі за свободу та незалежність. Азербайджану вдалося повернути частину своїх земель. Цього ж прагнуть українці та кримські татари, наголошує голова меджлісу Рефат Чубаров. У незалежній Україні завжди з Азербайджаном були добрі дуже стосунки, і по всіх параметрах ми дуже порозуміємося один одного. Можливо, цьому сприяє і біда, яка є в нашій країні зараз, і яка довгі роки була і поки що зберігається в Азербайджані. Ми завжди підтримуємо і підтримували всі ці роки територіальну цілісність Азербайджану, і те ж саме зараз робить Азербайджан щодо України. Серед запрошених гостей і мер Києва Віталій Кличко захоплюється азербайджанською столицею Баку та бажає процвітання нашим народам. Чтобы у вас все получалось. Мы очень ценим, очень большая азербайджанская диаспора живет в Украине. Мы знаем очень много инвестиций, которые проходят в Украину. Очень ценим, развиваем наши добрые соседские отношения. А в этот день хочу поздравить еще раз всех с таким большим национальным праздником. Всех в Азербайджане очень ценим и укрепляем наши добрые отношения. Азербайджанська громада в Україні налічує близько 150 тисяч людей. А після столичної філармонії святкові концерти дружби приймуть Дніпро та Харків. Владислав Стужук, Ислам Пінка, Заман, АТР.